Позачергове сесійне засідання було викликане насамперед тим, що розпочався процес передачі об'єктів соціально-культурного призначення від ПАТ «Укрнафта» у власність територіальної громади «Долини». Першим питанням депутати одноголосно проголосували за прийняття стадіону «Нафтовик» у власність міста. На сьогоднішній день комісія, яка була створена рішенням сесії, підготувала один об'єкт – стадіон. І відповідно до сьогоднішнього рішення ми прийняли його на баланс, на власність міста. Єдине, що там ще потрібно формальне погодження в Києві заступника голови правління Радченко Геннадія Юрійовича. Але це значить те, що ми можемо вже починати господарювати. Мова йде про благоустрій і ремонт. Якщо сам футбольний газон по мірі можливості ще підтримувався на належному рівні, то спортивний павільйон та бігові доріжки вже практично прийшли у повну непридатність. Тому, отримавши нові повноваження, місто вже наступного року планує здійснити довгоочікуваний капітальний ремонт. Далі депутати обговорили питання про проект благоустрою щодо впорядкування території для містобудівних потреб. Мова йде про земельні ділянки на території колишнього солезаводу. Сьогодні ми вже затверджували ту ділянку, яка пройшла всі етапи погодження, і це значить, що у нас вже є можливість на основі цього рішення починати реалізацію державного проекту фонду регіонального розвитку, який ми виграли цього року на конкурсі проєктів в Івано-Франківській області, і який затверджує Мінрегіонбуду. Цим проєктом передбачено 2 мільйони 800 тисяч на фінансування, розвиток і створення демонстраційних моделей бальнеології, курортології в нашому місті. Проєкт розбитий на 2 роки. Проєкт землеустрою підтримали одноголосно, тож невдовзі можна буде приступати до ліцензування і буріння свердловин. Наталія Гасуляк, новини телеканал «Раї».